послойне тільки. Перший слой 15 см, там 10-15 см горить. Все, ось бачите? Вона знаходиться. Ось вона. Бачите? А колосники чугуні во всіх зубрах. Оце форсунка. Форсунка це слугує для допалу піролізних газів. Піролізні гази це дим, смог, чад. Це все те, що догорає в котлі. Воно не зразу виходить в трубу, а через форсунку робить зігзаг і виходить в трубу через теплообмінник. А ось ця ж сама модель, тільки вже побільший розмір. Теплосйом 2 рази більший і нагріває, звичайно, і горить він 2 рази більше. Це ставиться зубриміні, ставиться в таких невеликих приміщеннях, там, де так як вспомагательний або доповнюючий котел. Комплектується так же само. Ну, тільки в зубрутилізатор комплектується котел вже механічним регулятором тяги.